23 січня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Тоді працює Світлана Комлєва. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дивіться коротко в анонсі. Річниця Соборності – урочистості в обласному центрі. ДТП на Виноградівщині – наслідки аварії. Вшанували – трагедія з угорськими школярами. Мінімалка зросла, в Новий рік з новими зарплатами. Без сполучення – немає автобуса. Унікальна виставка – народні костюми Карпатського басейну. Цими вихідними українці відзначали День Соборності. 22 січня 1919 року у Києві проголосили акт злуки тогочасних Української Народної та Західноукраїнської Республік. Під час Майдану 2014-го саме цього дня пролилася перша кров. Як відзначали цей особливий день в Ужгороді, дивіться у сюжеті. Десятки людей прийшли відзначити День Соборності України і тим самим показати свою громадянську позицію. Уже традиційно несуть 100-метровий стяг історичним центром Ужгорода. І вже за мить живий ланцюг об'єднує два береги річки Уж, а відтак і всю Україну. Намагаємося по всій Україні, майже в кожному місці, організовувати ланцюги єднання в синхронно в один час, аби ментально об'єднати всю Україну в одне єдине, в один єдиний ланцюг. Від Чопа аж по Луганськ, тобто мається на увазі вся Україна, єдина, спільна, неподільна. І кожен, хто прийшов на відзначення свята, впевнений, що попри війну на Сході Україна соборна і неподільна. Сьогодні люди святкують, без примусу прийшли на святкування, ми несли прапор, привіталися з людьми. Я вважаю, що Україна соборна має бути неділима, єдина. А те, що робиться, це трагедія, ми знаємо з історії, чому так сталося. Але я думаю, що воно скоро закінчиться. Надіюся. Соборна, але все залежить від нас. Як ми до цього відносимося? Всіх хочу привітати з святом і побажати Україні процвітання, незалежності і всього хорошого. Перше в історії Закарпаття на Латвірському перевалі було розгорнуто 100-метровий національний український прапор. Це було зроблено патріотами з Закарпатської, Львівської і Запорізької області. Ми вирішили таким чином засвідчити єдність наших українських земель. Тобто Закарпаття, Галичина і Велика Центральна Україна. Під час святкування кожен мав змогу долучитися і до благодійності. Український бізнес, який створює робочі місця та забезпечує надходження до бюджету, повинен розвиватися. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман проти тиску контролюючих структур на підприємців. Прем'єр каже, підтримує перевірки бізнесу, однак без застосування штрафних санкцій. Про це він заявив в рамках форуму з економічного розвитку регіонів 23 січня. За словами прем'єра, він підтримує інспекції, однак проти того, щоб тиснути на бізнес. Також прем'єр прогнозує створення вже в 2017 році служби фінансових розслідувань, створення умов для ведення бізнесу, запорука економічного зростання. На місцях є низка проблем, і наше завдання – знати і розуміти ці проблеми та не допускати тиску, навпаки, зробити повний супровід бізнес-проєктів, заявив прем'єр. Далі пряма мова. Є багато сьогодні інституцій. Є багато сьогодні тих, хто заважає розвитку реального сектору економіки через створення штучних бар'єрів для тих, хто інвестує в розвиток економіки, через ті вимоги, які органи контролю видають бізнесу. І це відбувається кожного дня на кожній території. Я думаю, що люди, які тут присутні, ви представляєте обласні державні адміністрації, муніципалітети, думаю, що і райони нашої країни. Ви знаєте, що на місцях є сьогодні ряд проблем, на які скаржиться бізнес. І наше з вами завдання – розуміти ці проблеми, вирішувати їх і не допускати жодного тиску ні з боку контролюючих структур по відношенню до бізнесу, ні з боку органів державної влади. Я думаю, що теж ви можете сьогодні проаналізувати і підтвердити, що іноді на рівні міста – і на рівні району, і на рівні області створюються непосильні умови для розвитку інвестицій. Це все ми маємо з вами ліквідувати. Якщо хочете, в доброму розумінні цього слова, оголосити війну всім тим, хто встає проти того, хто створює робочі місця. Якщо вам відомі випадки тиску на бізнес з боку чиновників, посадовців або ж контролюючих служб, просимо звертатись до нас за телефоном довіри М-студіо.
067-311-72-77, аби надати розголосу справам та звернути увагу на некоректну поведінку чиновників та контролюючих органів. Тож більше про це у наших наступних випусках. За підсумками 2016 року зростання ВВП України було на рівні 1,8%. Про це заявила заступник міністра фінансів Оксана Маркарова під час семінару, присвяченого розвитку інвестиційного та експортного потенціалу регіонів. Також чиновниця додала, що у 2017-му зростання прогнозують на рівні 3%. Маркарова зазначила, що основними пріоритетами на цей рік для української економіки є інвестиції та експорт. Іноземні інвестори в минулому році інвестували до України 3,8 мільярда доларів, що вдвічі більше, ніж у 2015-му. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр економічного розвитку та торгівлі Степан Кубів. У 2016 році іноземними інвесторами вкладено в Україну 3,8 мільярда доларів. Це вдвічі більше, ніж у 2015 році, сказав Кубів. Він наголосив, що також одним із важливих здобутків стабілізації економічної ситуації в країні став факт підняття України в рейтингу легкості ведення бізнесу. Як відомо, за підсумками 9 місяців 2016 року обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку України становив 2,6 мільярда доларів. Загалом обсяг внесків на 1 жовтня 2016 року становив більше 45 мільярда доларів. Інвестиції надійшли зі 125 країн світу. Флекс та Джебіл збудують на Закарпатті ще по одному заводу. Два найбільші світові лідери з контрактного виробництва електроніки планують майже удвічі розширити своє виробництво у найзахіднішій області України. Так, Флекс планує збудувати в Мукачеві ще фактично один завод або корпус на 30 тисяч квадратних метрів. Джебіл планує розширити площі заводу майже удвічі на додаткових 20,5 тисячах квадратних метрів. А це додаткові 2,5 тисячі робочих місць. Вже цього року на підприємстві планують набрати 500 працівників. Основними інвесторами України, на яких припадає 83% загального обсягу інвестицій, залишаються Кіпр, Нідерланди, Німеччина, Російська Федерація, Австрія, Великобританія, Британські Віргінські острови, Франція, Швейцарія та Італія. Закарпаття приєднається до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». Це сприятиме розвитку громад, підвищенню ефективності транскордонної співпраці та залученню додаткових коштів для розвитку регіону. Так, на розгляд депутатів Закарпатської обласної ради вноситься проект рішення про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». Документ обласні обранці розглядатимуть під час 6-ї сесії, яка запланована у лютому. Мета цього рішення – вирішення проблем розвитку гірського регіону Західної України та створення ефективного механізму покращення його соціально-економічної ситуації. Серед членів Асоціації Закарпатської області є Великоберезнянська, Воловецька, Парачинська, Свалявська та Рахівська районні ради. В Угорщині національна жалоба. У Будапешті зустріли тих, хто вижив у аварії в Італії. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив 23 січня днем національного трауру за загиблими у автокатастрофі поблизу Верони. Трагедія сталася в Італії. Автобус, який перевозив школярів та вчителів, які поверталися з курорту у Франції до Будапешта, вночі протаранив опору моста і зайнявся. У автобусі, який розбився, перебувало 56 осіб, 43 підлітки і 13 дорослих, в тому числі двоє водіїв. Наразі відомо про 18 загиблих, серед них студенти і 5 дорослих. Щоб висловити співчуття країні сусідці, небайдужі закарпатці приносили квіти та лампадки до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Більше в сюжеті моїх ужгородських колег. Трагедія, яка сталася з угорськими школярами в Італії, нікого не залишила байдужими. І самого ранку закарпатці приносять свічки та лампадки, щоб вшанувати пам'ять загиблих та висловити свої співчуття. Це жахлива трагедія для батьків, для такої невеличкої країни, стільки молоді. 13-14-річні діти – це невосполніма втрата, я рахую. Це жахливо. Ну, просто в знак солідарності. Нема нічого гіршого, як втратити свою дитину. Гіршого нічого не буває в цьому світі. Це величезна трагедія. Ми дивилися просто фотографії з цього місця. І не можемо зрозуміти, як він міг так вигоріти. Це нереально. Короче, це вже друге питання. Це вже інше питання. Ну. Багато не що говорити. Закарпатці приносять до консульства квіти, іграшки та запалюють свічки пам'яті, аби підтримати країну-сусідку. Будь-яка втрата, безперечно, вона глибоко торкає серця кожного. І ми живемо тут поряд, і безперечно для кожної людини це глибока втрата. І я вважаю, що кожен із нас повинен вшанувати пам'ять кожної дитини, яка загинула в цій трагедії.
У свою чергу, ведучий консул Генконсульства Угорщини Ласло Куті висловлює свою вдячність всім тим, хто не залишився осторонь цієї біди. І каже, що підтримка закарпатців без сумніву полегшує біль втрати. Нам дуже приємно чути і бачити ваше співчуття. Цілий день ми бачили дітей, дорослих, які приходили покладати квіти та свічки. До нас приходять і закарпатські угорці, і безпосередньо самі закарпатці. Знаю, що на багатьох службах Божих в неділю також молилися за наших дітей. Тому можу сказати, що ваша допомога та співчуття дійсно полегшують нам біль. Станом на сьогодні унаслідок аварії вже є 18 загиблих, щонайменше 39 травмованих, з яких 20 важко травмовані. Понеділок в Угорщині оголосили днем жалоби. ДТП через алкоголь між Виноградовом і селом Теково зіткнулися дві автівки. За результатами експертизи, водій, який виїхав на зустрічну смугу, був нетверезий. Більше про автопригоду у сюжеті Яни Шершун. Тепер на місці події про ДТП нагадують хіба що невеличкі уламки авто. І лише любительське відео, зняте в той вечір на телефон очевидцями, дає змогу зрозуміти масштаб трагедії. Два понівечені автомобілі, які швидше за все не підлягають ремонту. Однак, на щастя, обидва водії живі. Олександр, який перебував за кермом «Фольксвагена», каже, кермувальник автомобіля «Кія» виїхав на смугу зустрічного руху. Я їхав десь 50 до 60-ти. Я вже гальмував, він вилетів на мене, я вже гальмував, пристроївся в праву смугу, але вже пізно було. Він взагалі нічого не помав, просто шатав собою в машині і все. У хлопця струс головного мозку, забій коліна та плеча. Поспілкуватися з водієм Кія не вдалося. Він в реанімаційному відділенні, йому видалили селезінку, крім того, на фото, які викладені в мережу, видно, що в нього травма голови. Лікарі до нього не пускають, кажуть, притомний, але спілкуватися з журналістами не бажає. А причин покомунікувати з ним достатньо. За словами очевидців, він був у стані алкогольного сп'яніння. Лікарі ситуацію про наявність чи відсутність недопустимого рівня алкоголю у крові водія Кія коментували. Відмовилися. Я прийняв зміну, по факту мені передали, що він оперований, була, значить, наявна якась травма, що він п'яний чи ні, я не можу того казати. Для підтвердження чи спростування інформації телефонуємо слідчому. Відкрилося кримінальне провадження по даному події. Зараз, на даний момент, цей водій знаходиться в лікарні в тяжкому стані громадян. Він знаходиться на момент скоєння цього правопорушення в стані алкогольного сп'яніння. Тому слідство триває. Наразі триває слідство. Обидва автомобілі знаходяться на штрафмайданчику. Водій Кія, що був на підпитку, перебуває на інтенсивному лікуванні. Чи понесе він відповідальність, покаже час. Адже, за повідомленнями неофіційних джерел, він колишній правоохоронець і не вперше стає винуватцем подібних ДТП. Побив контролера «Закарпаттяобленерго» через виявлені порушення. Власник готелю «Інтурист Закарпаття» знову в центрі уваги. Через винувачення у крадіжці електроенергії в «Інтуристі» побили працівника «Обленерго». Більше про інцидент у наступному сюжеті. Так звану гостинність одного з центральних готелів обласного центру надовго запам'ятають працівники Служби економічної безпеки ПАТ «Закарпаття Обленерго». Як розповідає керівництво підприємства, на минулому тижні вони зафіксували суттєву невідповідність між показниками технічних обліків Обленерго та лічильниками готелю «Інтурист Закарпаття». Приладів обліку електричної енергії повідомило про те, що по такому об'єкту відсутні дані по системі комерційного обліку, не передаються, і надало службову записку з проханням відправити Службу економічної безпеки для перевірки можливих порушень правил користування електричної енергії. Отримавши відповідну службову записку, працівники Служби економічної безпеки «Закарпаття Обленерго» виїхали на місце. Тут, дочекавшись представників готелю «Інтурист Закарпаття», разом увійшли до центрального розподільного пункту. В приміщенні енергетики відразу виявили прилад, за допомогою якого готель споживав необліковану електроенергію. Він досить простий у користуванні, кажуть енергетики, та показують нам, як прилад діє. Цим прибором зупиняється робота лічильника. Він не враховує електроенергію, а електроенергію пропускає через себе. Таким чином проводиться крадіжка електроенергії. Виявивши порушення, працівники Служби економічної безпеки «Закарпаття Обленерго» почали складати відповідний акт про порушення користування електроенергією, а прилад разом із лічильником вилучати як речовий доказ. Однак зробити це їм так і не вдалося. Момент, коли вже лічильники зняли і вже
ставили нові лічильники. Значить, до приміщення зайшла невідома особа, яка не представилась, відмовилась представитись. Заявила, що вона не віддасть нам лічильник. На що ми йому пояснили, що це є необхідність, це є речовий доказ, який проходить по акту. Але він то не хотів слухати, він вирвав даний лічильник з рук начальника служби економічної безпеки Фараджана, при цьому наніс йому удар чолом у ніс, а також після цього, вирвавши при цьому лічильник, ще наніс удар рукою у груди, після чого пішов у СРП. Впізнати невідомого, який наніс удари, допомогли нагрудні камери, якими користуються енергетики. На відео видно, а це підтверджують і самі присутні працівники Служби економічної безпеки, що нападником був колишній депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик. Особа, нападник встановлений, присутні впізнали в ньому особисто пана Маєрчика. Ну, компанія не планує сидіти, склавши руки, буде захищати інтереси свої і працівників всіма можливими законними способами, оскільки бездіяльність вона може привести до безкарності, от як в даному випадку. Наразі потерпілий начальник служби економічної безпеки Володимир Фараджан вже четвертий день перебуває в лікарні. Його стан лікарі оцінюють як задовільний. За цим фактом на місце події була викликана поліція, зареєстровано кримінальне провадження, кажуть в Закарпаття обл. Енерго. Нагадаємо, Павло Маєрчик вже добре знаний і працівникам М-студіо. На них екс-депутат Ужгородської міської ради також скоїв напад, перешкоджаючи професійній журналістській діяльності. Наразі щодо цієї історії справа й досі перебуває в суді. З 1 січня 2017 року в українців зросла мінімальна заробітна плата до 3200 гривень. Платню вчителів та медиків також підвищили. Першим на 50, іншим на 30% відповідно. Січень ще триває, тож люди поки не відчули змін, однак як вони до цих нововведень поставилися та як зміни відобразяться на місцевих бюджетах, на прикладі Хуста, розкаже Вікторія Василонець. Зростання мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року до 3200 гривень – новина, яку сприйняли позитивно. Є і чимало тих, хто впевнений, що з платнею зростуть ціни. Я працюю в освіті, але ми дуже раді, що піднімається заробітна плата або я би дуже хотіла, щоб була стабільність. Дуже б хотілося, щоб заробітна плата, підвищення її, вірніше, не потягло за собою підвищення цін. У нас зазвичай ціни підскакують, а вже потім зарплата їх не доганяє, не встигає догнати. Пані Наталія працює вчителем математики у місцевій школі і вже знає, що її зарплата з нового року повинна зрости. До слова, Міністерством освіти і науки України зазначається, що збільшиться оплата праці педпрацівникам у середньому на 50%. Така надбавка позитивно має вплинути на сімейний бюджет. Принаймні, на це розраховують. Українці за своїм менталітетом хочуть надіятися зазвичай. Кажуть, надія вмирає останньою. Хотілося б вірити, що буде краще. Варто зазначити, що тарифні розряди вчителів будуть підвищені на дві позиції. Тож зарплата вчителя вищої категорії, якого не віднесуть до 12-го, а до 14-го розряду, з 1 січня складе від 5266 гривень до 6841 гривні. Вчителі без категорії будуть отримувати від 3960 гривень до 4853 гривень. Із січня зростуть зарплати і медиків, однак лише на третину. Самі ж медичні працівники вважають, що 30% – це недостатнє підвищення їхньої зарплати, враховуючи теперішні ціни на життя. Звичайно, трошки нам буде легше, напевно, я думаю, але все рівно на ринок може висунути свої ціни. Про те, як зміни в бюджеті вплинуть на кошторис міста, розповідає і Хустський міський голова. З державного бюджету будуть йти фінансування вчителів, а технічні працівники і інша галузь буде йти за рахунок місцевого бюджету. Тобто ми тут ці врахували кошти, ми врахували пільгове перевезення, яке у місті Хусті ми заклали до 1 мільйон гривень, ми врахували путівки, санітарне лікування для наших пенсіонерів. Це все у нас, так би мовити, закладено. На рахунок медиків між міською радою і Хуською районною радою укладені угоди про передачу коштів медичної субвенції районному бюджету. Тобто всі Мінфіном напряму заплановано районному бюджету і все по медикам буде фінансуватись районний бюджет. На рахунок вчителів при формуванні бюджету ми врахували
всі законодавства, що передбачається, тобто збільшується вчителів, прогнозується значне збільшення заробітної плати в зв'язку з тим, що в них росте вилка по посадових окладів. Тож бюджетні зміни враховані тут у повному обсязі. Принаймні, так запевняють фінансисти у Хустській міській раді. Освітня субвенція, яка надана міському бюджету, вона повністю забезпечує це. Фактично, держава свої зобов'язання в частині заробітної плати вчителів у нас виконує. Єдине, що у нас стало нагрузкою додатковою, це утримання загальноосвітніх шкіл і заробітна плата адмінтехперсоналу. Але тут ми також забезпечили коштами для того, щоб могти в повному обсязі заплатити і іншим працівникам бюджетної сфери. Співробітники СБУ спільно з управлінням Нацполіції викрили використання підроблених митних та дозвільних документів для здійснення міжнародних вантажних перевезень комерційними структурами Закарпаття. Правоохоронці встановили, що менеджмент кількох місцевих автоперевізників через комерційну структуру замовляв фальшиві штампи, печатки, багаторазові дозволи на міжнародні перевезення, митні бланки та документи держустанов України та інших країн. Співробітники спецслужби задокументували, що за підробленими документами автоперевізники здійснювали рейси до Європи та Росії. Під час обшуків в офісних приміщеннях автоперевізників та комерційної структури оперативники СБУ України вилучили понад 100 фальшивих штампів, початок Державної служби України з безпеки на транспорті, Міністерств транспорту Словацької Республіки та Російської Федерації. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування. На Рахівщині затримали трьох контрабандистів-водолазів. На березі річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією, прикордонники затримали трьох місцевих жителів у мокрих гідрокостюмах. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу ділове Мукачівського загону побачив сліди групи осіб, що вели у бік держрубежу. Порушників зупинили за 25 метрів від кордону. Для з'ясування усіх обставин правопорушення, також складання адмінпротоколів, затриманих доставили до відділу прикордонної служби ділове. Прикордонники України та Угорщини спільно викрили факт вирубки дерев на кордоні. Негайно для прикриття та перевірки напрямку залучили додаткові прикордонні наряди. В результаті вжитих заходів прикордонниками Мукачівського загону на відстані 10 метрів від державного кордону було зафіксовано факт вирубки 8 дерев, 7 з яких акація і один горіх. Зі свого боку прикордонники Угорщини повідомили, що ними під час моніторингу було затримано громадянина Угорщини, який, можливо, причетний до даного правопорушення. Також в ході прикордонно-представницької зустрічі було з'ясовано, що 7 з вирубаних дерев правопорушники встигли переправити на територію Угорщини. Про цей факт українські прикордонники поінформували керівництво Закарпатської облдержадміністрації, Нацполіції області, прокуратури Закарпаття та інші зацікавлені органи державної влади. Зараз охоронці кордону України та Угорщини проводять подальші перевірочні заходи. У Мукачеві чоловік 10 разів безпідставно викликав патрульних. Спершу мукачівські поліцейські отримали виклик, що на вулиці Матросова громадянину потрібна допомога. Полісмени прибули на місце, але пояснити, для чого потрібні поліцейські, чоловік не зміг. Через кілька годин патрульні знову отримали анонімний виклик, що на вулиці Ярослава Мудрого лежить невідома людина з ножем. Патрульні негайно прибули на місце, але особи з ножем не виявили. Зате на місці був той же мукачівець, який зізнався, що анонімний виклик надійшов від нього. Згодом з'ясували, що чоловік за добу 10 разів безпідставно викликав екіпаж патрульних. Полісмени склали відповідні адмінматеріали за завідомо неправдиві виклики. Без сполучення. Вже 2 місяці до Свалявського села Ганьковиці не їздить рейсовий автобус. Місцеві скаржаться, щоб доїхати до районного центру, доводиться у лютий мороз чекати на трасі Київ-Чоп попутний транспорт. Більше про проблему у наступному сюжеті. На зупинці в центрі села людей не побачити вже 2-й місяць. З початком зими до Ганьковиці перестав їздити рейсовий автобус. Місцеві кажуть, взимку без автобусного сполучення дуже сутужно. Доводиться виходити на трасу Київ-Чоп та мерзнути інколи не одну годину, чекаючи попутний транспорт. А тим, хто працює у Сваляві, вставати на кілька годин раніше, щоб не запізнитись на роботу. У нас є вчителі, які доїжджають із Сваляви, і коли немає автобуса, то треба брати їм таксі. А таксі, ну, невигодно на сьогоднішній час.
час брати вчителям. В районі пояснюють, автобус є, нема водія. Мовляв, ніхто не хоче працювати, каже голова села. І сам розуміє, цей рейс підприємцям невигідний, але вирішувати ситуацію якось потрібно. Треба було, так як воно раніше їй планувалося, що ганьковицю лише в нагрузку давати до вигідного рейсу. До грошового рейсу, або тут щось не так вийшло, щось не так склалося. І зараз цей рейс убиточний. Я розумію підприємця, що йому не хочеться сюди їздити, тому що то невигідний рейс. Бо село віддалено, попутніх пасажирів нема. Загрузуєш автобус 10 пасажирів, а солярки спалиш набагато більше. Втім, каже голова села, в районі пообіцяли, що вже днями автобус до села буде їздити. А поки місцевим доводиться ходити пішки кілька кілометрів до центральної дороги або ж використовувати лижі та санчата. На Закарпатті захворюваність на грип перевищує підпоріг на 15%. За інформацією обласного центру здоров'я, епідемічний поріг перевищений у Великоберезнянському, Міжгірському, Виноградівському, Ужгородському районах та в місті Ужгород. В Тячівському, Рахівському, Свалявському районах показники захворюваності знаходяться на рівні порогових значень. На інших адмінтериторіях показники нижчі порогових рівнів в Мукачівському та Бергівському районах. Станом на 20.01.2017 в області зареєстровано 23 випадки грипу. Серед 33 лабораторно обстежених за минулий тиждень осіб підтверджена циркуляція РС-вірусів у 9 осіб, вірусів парагрипу у 6 хворих. На результати зовнішнього незалежного оцінювання закарпатських випускників впливає заробітчанство їхніх батьків. Такі дані досліджень фахівців аналітичного центру КЕДОС. Саме на Закарпатті найбільше випускників, чиї батьки працюють за кордоном. Їх тут 20%, тоді як у сусідніх Франківській та Тернопільській областях цей показник 15 та 11% відповідно. Найчастіше за кордоном працює батько, рідше мати, ще рідше відсутні обоє батьків. За дослідженнями, випускники з мамою за кордоном у середньому мають на 8 балів менше з української мови та математики, ніж випускники з тих родин, де ніхто не працює за кордоном. Найбільше таких родин на Закарпатті у сільській місцевості. Відповідно, у загальному результаті учні сільських шкіл показують гірші результати на ЗНО. Народні костюми Карпатського басейну. Виставку під такою назвою відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Презентацію приурочили до Дня угорської культури. Колекція загалом налічує близько 280 народних костюмів 120 населених пунктів 19 регіонів Карпатського басейну. На виставці побували й наші кореспонденти, які далі продовжать. Унікальну колекцію народних костюмів так званого Карпатського басейну віднині можна побачити в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Колекція належить Угорському музею імені Ото Германа з міста Мішкольц та стала офіційним результатом початку двостороннього партнерства між двома музеями. Дійсно, народна культура і культура в цілому не має меж, кордонів і ареали поширення будь-якого виду, чи матеріальної, чи духовної культури, вони безмежні і поширюються на різні територіальні утворення. Ми уклали сьогодні договір про співпрацю не тільки у культурно-мистецькому розрізі, а й у науково-дослідному. Співробітники нашого музею, зокрема науковці, будуть залучатися до проведення наукових конференцій, видання наукових публікацій з їхньої сторони. Відповідно, будемо приймати гостей у наших публікаціях. Виставку представляли її куратори, а саме керівництво Угорського музею. Як розповідають, колекція загалом налічує близько 280 народних костюмів 120 населених пунктів 19 регіонів Карпатського басейну. У зв'язку із історичною цінністю та проблемами транспортування виставка переважно представлена фотоплакатами в повний зріст, а також двома костюмами, яким понад 100 років. Мішкольський музей імені Ото Германа ще 2 роки тому отримав чудову приватну колекцію народного вбрання Карпатського басейну. Ми вибрали 20 народних костюмів, з яких і зробили пересувну виставку, яку сьогодні можна побачити тут в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Триватиме виставка до кінця лютого, після чого поїде до Болгарії. Куратори також заглядають ще далі і обіцяють знову привезти народні костюми Карпатського басейну в Україну, цього разу у Львів. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Стан доріг, як проїхати, підвішений хліб, допоможе ближньому, реконструкція дитячого відділення, ремонт в Міжгірській лікарні. Таким був інформаційний понеділок. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та хай щастить!